Європа користає, тому що ви є і ми є, так? Я маю тут привітання від 24 різних країн світу, які хочуть вас привітати. Але хочу вам сказати, що в тих країнах світу, так як ви сьогодні в тому Майдані є, є такі самі різні Майдани і в Америці, і в Канаді, і в Італії, і в Португалії, в Іспанії, навіть в Кореї є таке. Я приїхав з Австралії, я з вами є від 21-го, і завтра в Мельбурні є також такий подібний Майдан, і в Австралії таке є, і в Новій Зеландії, тому цілий світ, там де є українці, ми є разом, ми є один український народ. Тому Україна – це? Україна! Слава Україні! Передаю ці привітання вашим ведучим. Ми разом, ми з вами будемо разом йти до кінця. Слава Україні! Героям!